Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами знову «Українці в світі», і сьогодні «Перший Західний» пропонує вам подорож до Аргентини. В Аргентині є стара, добре відома діаспора, в якій мешкає дуже багато українців, які, незважаючи на багато поколінь, залишилися українцями. Те, що це стара діаспора, ми можемо зробити висновок хоч би з того приводу, що вони святкують цього року 100 років просвіти в Аргентині. І у нас в студії є голова просвіти Аргентини, голова просвіти Буенос-Айреса, пан Юрій Данилишин. Пане Юрію, ви відкриваєте виставку в політехніці в Міжнародному інституті освіти от про аргентинську просвіту, і там пише 100 років просвіти. Шляхом до 100 років. Доброго дня. Тобто у вас ще нема 100 років, ще 90 нема 100 років. У вас є, але буде 100. Буде 100. Але ви 90 років святкували вже кілька років то правда, так. Тому, тобто було загальне святкування і таке інше. Ну, от, всякому разі, чи 100, чи 90, це вже не має ніякого суттєвого значення, тому що це багато поколінь. Це кілька поколінь народжених вже там, на місці мешкання. І це Аргентина. Не забувайте, що це Аргентина – другий бік земної кулі. Інша півкуля, велика різниця в часі, добиратися сюди до України досить довго. Тобто ця діаспора є достатньо ізольована від України, і вона залишається українською. І вона залишається українською, тому що вони переживають за Україну. Ось не так давно, кілька днів тому, у них в Буенос-Айресі був саміт двадцятки, на який приїжджав наш неприятель великий Путін, і вони пікетували Путіна. І це справді мало якесь значення, так що давайте подивимося, як українці Аргентини підтримують Аргентину в Буенос-Айресі. Це побачили, пане Юрію, ваші приятелі всі були в Буенос-Айресі, ви були тут, але тим не менше пікетування відбулося. Тобто, щось діється, навіть якщо голова просвіти є в Україні, щось діється. Ви готувались до цього якось? Готувалися, обговорювалося. Хочу сказати, що я є головою, але я не є просвітою, значить є решта управи, яка залишилася діяльна. А крім того, це був один захід зорганізований. Це пікетування було при централі нашій, саме у столиці. Але подібні заходи відбувалися і по наших філіях, і далеко у області Чако, на півночі, 1000 кілометрів від Буенос-Айресу. Всі наші філії разом у той самий час відбували різні заходи. Там, де малі діти виступали з плакатами, писали плакати, значить, всі працювали задля того, щоб обороняти Україну від нашого ворога. Ну, я розумію так, що там не було Путіна в тій області Чако, про яку ви кажете, за 1000 кілометрів, але там були аргентинці. Там були і аргентинці. І всі ваші оці акції, які пройшли по всій Аргентині, вони принаймні для всіх аргентинців були інформацією про те, який є стан війни в Україні. Тобто, якщо хтось раніше в Аргентині не знав, що Росія напала на Україну, то тепер, мабуть, вже знає. Знаю, і найголовніше, що наше пікетування у столиці, воно
було, наче про акцію було опубліковано досить цікава стаття в найбільшій газеті «Клярін», називається, міста Буенос-Айресу, де досить позитивно відгукнулись про події в Україні. Скажіть, ну а от як ви дізнаєтеся про те, що діється в Україні? Все-таки Аргентина є далеко від України. Це, якщо я говорив про те, що це відносно ізольована діаспора, то я думаю, що я не перебільшив сильно. Ми ізольовані відносно того віддалі, відстань, але не з боку інформації. Нині модерна техніка дозволяє нам на хвилину, на секунду довідатися про все те, що діється. А крім того, Світовий конгрес українців грає в цьому головну роль, бо ми всі, як члени тої громадської надбудови, є в курсі справ подій в Україні, і це, що ми повинні робити як світове українство, щоб обороняти Україну від наступу Росії. Ви говорите про Світовий конгрес українців. Світовий конгрес українців в якійсь мірі координує діяльність усіх громад, як відбуваються якісь речі. Ну, але тут відбувалась конкретна справа в Буенос-Айресі, бо був саміт. Тобто, я думаю, що тут у вас, скоріше, були розв'язані руки самим все зробити. Коли така сама річ була в Австралії, то австралійські українці теж собі зробили, там, нагнали Путіна геть. Без сумніву, так є, але все ж таки є напрямки, ми знаємо, що треба робити. Це не перший раз, що ми виступаємо. Аргентина досить строго була поставилася відносно безпеки, не хотіла, щоб такі акції проводилися. Саме головна дільниця, там, де саме саміт відбувався, це була закрита зона міста, там ніхто не мав права входити без пропустки, то значить, ми робили це, там, де могли. Ну, неважно. Журналісти побачили, побачили. Журналісти побачили. Найбільша газета написала статтю. Написала. Так. Телебачення показало вас? Показало. Показало. Ну, отже, всі дізналися. Подія відбулася, всі дізналися. Але от мені цікаво, як ви в Аргентині дізнаєтеся там, скажімо, через інтернет, через ті зараз супутникові можливості, дізнається про те, що відбувається в Україні. Ну, але ви якось вже ж обговорюєте ті всі речі, тобто якось ви ставитеся до того, що... Найголовніша система – це є соціальні мережі, інтернет, Фейсбук. Між нами нині саме наше товариство має і групу спеціальну, яка має 5000 приятелів. Значить, ми постійно публікуємо всі новини, які відбуваються, щоб всі ті, що цікавляться Україною, долею України, щоб знали, що там діється. Я дивився вашу мережу в Фейсбуку. Вона переважно йде іспанською мовою. Іспанською мовою. Частина там є українською. Трапляється українською, і навіть дещо можна використати журналістам тут у нас. От, бо вже написано українською, не треба перекладати з іспанською. Але переважно це йде іспанською. Наскільки українці в Аргентині україномовні? Знаєте, треба розуміти, ми не маємо припливу нових хвиль міграційних, то Аргентина вже у більшості вже є іспаномовна. Українці не користуються українською мовою, це для нас є до певної міри найбільша проблема, яку ми маємо. Над тим ми працюємо, ми маємо суботні школи, по наших філіях є курси української мови, але все не вистачає. Тим більше, що наші предки, ті, що приїхали з України, вони приїхали у більшості у 30-х роках. Друга, третя, четверта, навіть місіонисі на півночі Аргентини, вже п'ята генерація, то, кажеться, трудно, щоб вони розуміли, говорили, розмовляли українською мовою. І як виглядає іспаномовний українець? Він за Україну все одно? Він за Україною, без сумніву, що вже не дивиться, можливо, так з боку політичного на проблематику в Україні, але... Він
любить цю Україну, любить українські традиції, плекає українські традиції, вбирає вишиванку, вбирають народні строї, виступають, навіть подекуди співають. Але розмовляти плинно українською мовою – це вже є друга проблема. І, ну от, коли ми вже говоримо про те, як ці українці, які мешкають в Аргентині, хоч вони говорять і іспанською мовою, як вони доносять українську культуру до аргентинців, давайте подивимося. Мене, наприклад, в аргентинській громаді найбільше вражає їхня ота частина, зв'язана з ансамблями танцю. Це, по-моєму, це візитна картка громади аргентинської. Це прекрасна робота, прекрасний спосіб збереження. Можливо, що не всі українці, які там на сцені танцюють, говорять українською, але танцюють вони дуже гарно. І це справжні українські танці. Тобто, незважаючи на там 4-5 поколінь, вони зберегли, власне, оцю частину культури, яка є питомо українською, яка не вимагає української мови, яка вимагає української експресії. От, давайте ми подивимося, як українці Аргентини виступають на фестивалі. Ви нам потім розкажете, що це за фестиваль. Будь ласка. Це було, пане Юрію? Кожного року в Буенос-Айресі відбувається книжковий ярмарок. Він вже довгі роки тягнеться. То у тому книжковому ярмарку, який цілий місяць різні громади мають право до виступу, Україна має День України, має свій день призначений. Переважно це в неділю відбувається.
І тоді, добре, товариство, яка це організує цей захід, товариство аргентинських українських високошкільників разом з українським посольством у Буенос-Айресі, вони організують День України. І фактично те, що ми бачили щойно, це є День України і виступ нашого танцювального ансамблю «Просвіти» у програмі цього Дня України на виставці книжки в Буенос-Айресі. Оці люди молоді, які танцюють, вони займаються в просвіті тими танцями. Ну, я так розумію, що для Сергій, того, щоб так танцювати, та, потрібно тренуватися. Сергій Яремко, керівник, разом з іншими особами, вони кожної суботи проводять від 6 години до приблизно 12 години вечором репетиції кожної суботи, щоб могти дійти, щоб здобути техніку, щоб здобути знання. Треба зазначити, що вони всі є непрофесійні танцюристи, значить, то є аматори. Треба признати, з нами співпрацює один танцюрист театру Кольону з Буенос-Айресу, з українського походу. Він народжений в Україні, Ігор Гопкало. Він гуляв, танцював у ансамблі Вірського, і він поселився в Аргентині. Він покращує знання наших танцюристів відносно того, що вони виконують. Ставить так? Хореографію правильно. Він ставить правильну хореографію, як ставати, як, значить, все те, що відносить, щоб воно було найбільш професійне. Що кажуть інші народи, скажімо так, інші етноси, які мешкають в Аргентині, вони... Їм подобається те, що показують українці? Подобається дуже. Міська влада не раз просить нас, танцювальний ансамбль, щоб ми закривали свята, бо це підносить нарід дуже. Наші танці, наша музика, вона підносить все це, що закриття, знаєте, то він є дуже популярний. Кожного року беремо участь у Октоберфест. Октоберфест – це вже німецьке. 40 років, так. Вони організовують до однієї області своє свято Октоберфест, а спеціально запрошую наш танцювальний ансамбль. Він кожного року закриває свято німецьке нашим виступом. Мусимо зазначити, там приблизно буває на тому заході 20-25 тисяч людей, народу. І не обов'язково німців. Ні, різних народів, там збираються всі громади, там виступають всі народи, не тільки німці. Я би сказав, що німці нині є рідкісні. Ага, ясно. Ну, але українці не є рідкісні, українці мають от такий ансамбль, як у вас, і це дійсно пропагує, дуже гарно пропагує, я думаю, Україну загалом. Скажіть, пане Юрію, ну от повернемося, значить, до наших трохи справ. Ви презентуєте у Львові виставку стосовно просвіти. Так. Як просвіта йде до свого сторіччя в Аргентині. Так. Що просвіта дає українцям в Аргентині? Що вона робить? Просвіта... Наші батьки привезли зі собою традицію просвіти. Коли вони у 30-х роках засновували це товариство. Не було телевізії, не було радіо, тільки часописи, які вони збиралися, щоб читати. Це було особливо читання. Пізніше вистави подолання мігрантського життя, вони на це збиралися. Ми ж маємо інші потреби, як соціальні. Я думаю, що просвіта нині перетворюється помалу на культурний центр тих людей, які хочуть дізнатися про свої коріння, про своїх предків. То вони мають можливість прийти до нашої домівки у суботу і навчитися танці, навчитися українську мову, вивчати культуру. Є навіть театр, можна увійти у групу театральну. Ми тепер, наш проєкт є відновити нашу бібліотеку і створити мультимедійну структуру, щоб бути ближче до України.
ми повинні зберегти нашу ідентичність. Це є наш головний об'єктив. Ви проводите якісь українські специфічні свята? Ну, от німці проводять Октоберфест. Є щось таке українське? Є, значить, кожної суботи школа. І в програмі школи кожної, всі дати українські, вони відзначаються. Uh-huh. Свято самостійності, роковина Шевченка, Лесі Українки, свято героїв, зелені свята. Значить, все входить в програму, у шкільну програму. Наука починається о 2-й годині побіді, кінчається о 6-й, а коли є свято, то всі спускаються. Значить, ті, що приходять на репетиції, вони приходять о 6-й годині. Ті, що приходять на репетиції капелі бандуристів, вони приходять о 6-й годині. А ті, що виходять зі школи, о 6-й годині всі разом збираються і тоді справляється свято. Як виглядає ваша співпраця з місцевою владою? Влада дивиться на вас позитивно, негативно, їй все одно, наприклад. Ну, які варіанти? Я би сказав, що влада дивиться, для неї все одно. В Аргентині проживають 148 різних громад. Є діяльність, працюють при владі відповідні структури. Але треба відмітити, що в Аргентині поняття меншин не існує. Значить, ми є всі аргентинці, і кожен має право плекати свою культуру, на це є право, але нема підтримки з боку уряду, особливої підтримки для наших громад. Все ж таки, недавно, минулого року, наше товариство увійшло в одну програму, яка називається «Точки культури міста», і вони визнали, що наше товариство, приміщення є точка культури міста Буенос-Айресу, і ми завдяки тому дістали відповідну допомогу від уряду для ремонту, для капітального ремонту нашої бібліотеки. І фактично ми, я думаю, що ми в наступному році цю працю маємо завершити. Ну, тобто це вже не цільова допомога, скажімо, за етнічною ознакою, а наскільки я розумію, це просто допомога якомусь соціальному проєкту загальноаргентинського розуміння. Так, точно. Ось. Так. Точно так. Ну, і так добре. Тоді виникає інше питання. Скажіть, ті українці, які мешкають в Аргентині, вони інтегрувалися в аргентинське суспільство? А так. Так, помалу інтегруються. Без сумніву, є такі українці, що є такі аргентинці, що мають українське коріння, і вони думають, як аргентинці, вони вже не приходять до громади, вони так як інші всі живуть. Ну, добре, вони думають як аргентинці, але є такі, які ще думають, що вони українці. Без сумніву. І тим не менше, вони десь присутні в діяльності аргентинського суспільства, або як наукові діячі, або як громадські діячі, або, може, навіть як десь на рівні місцевого самоврядування якось працюють. У Буенос-Айресі відносно політики українці не входили дуже у політичній партії. Навпаки, діється на півночі в Місіонесі, де 7, якщо не помиляюся, 7 посадників міст є з українського походження. О! Це навіть дуже цікаво. Це на останніх виборах, значить, ми порахували, і там 7 посадників, вони мають українське коріння. Маленька Канада. Я не знаю, як в Канаді, але це є цікаве. У області Місіонес можна відчути присутність українства. Є дуже багато церков, міста, є національне свято емігранта, проводиться у місті Оберрі, і це його тим святом переважно у ті хвилині керують українці. О. Краще сказати, аргентинці з українського походження. Отак. Ну, я думаю, що тому є багато причин, що, скажімо, в самому Буенос-Айресі українці не дуже
поспішали до аргентинської політики, бо просто трохи бурхлива була, мабуть, політика аргентинська протягом останніх 50 років. Там ми пам'ятаємо, що були якісь хунти в Аргентині, всякі інші. Революції різнородні. І людині якоїсь визначеної, етнічного визначеного походження, брати участь в таких речах теж якось не дуже зрозуміло, як людина декларує своєї ідентичності етнічну, якусь іншу. Це вже чисто аргентинська справа, так, я думаю. Точно. Ось, скажіть, будь ласка, на що ви розраховуєте, на яку допомогу з боку України ви розраховуєте? Чи не розраховуєте взагалі ні на яку? І самі даєте собі ради? Ні, ми поки що собі самі даємо раду, але ми розраховуємо на допомогу від України. Я думаю, що Україна повинна звернути увагу на нашу діаспору. Ми не потребуємо так фінансову допомогу, як інтелектуальну допомогу. Як ні, то ми будемо повні асимільовані. Культурну і інтелектуальну, значить, таких людей, які би могли нам допомогти розвинути відповідні проєкти для того, щоб зацікавити нащадків в українстві. Це є різнородні проєкти. Ми фактично нині буду говорити на цю тему в моєму представленні на Міжнародному інституті освіти і культури, Львівській політехніці. Починаючи від писанкарства, кінчаючи на вишиванках, про історію України, ми це маємо дати знати двомовно, якщо ми хочемо зберегти нашу ідентичність. Треба, щоб нащадки українців дуже швидко зрозуміли вагу української культури, що вона тисячолітна, у порівнянні до Аргентини, яка має тільки 200 років історії. Ну так. І я думаю, що Україні теж це повинно бути цікаво. Україні це повинно бути цікаво. Ну, я розумію, що з одного боку Аргентина десь там далеко від центральних, так би мовити, пунктів центральних подій в світі. Бо сьогодні увага світу більше прикута там до Близького Сходу, до Європи, до Америки. Врешті, навіть якщо ми говоримо про війну в Україні, то й там. Значить, Аргентина є від того досить далеко. І як з такої далечині впливати, це теж питання. Але Аргентина є, і вона має вагу загальну. Ну, саміт же ж проводився в Аргентині. Це значить, що Аргентина має вагу в світі. А раз Аргентина має вагу в світі, значить, Україна повинна там бути представлена, так чи інакше. Це моя думка така, що Україна повинна допомагати діаспорі аргентинській. Ми тої допомоги очікуємо. Не знаємо, чи це можливе. Знаємо, що Україна має свої клопоти, свої проблеми нині. Війна – це є для нашого народу складна справа. Це не розв'язується дуже легко. Завтра це не розв'язується. А правда є, що ми так само не можемо багато чекати, доки ця допомога прийде, бо як ні, то буде абсолютно асимільовані. Але я думаю, що ми собі якось дамо раду. Я думаю, що ви собі дасте раду, тим більше, що врешті ваші вчителі цього року були на форумі вчителів українських з діаспори тут у Львові, і був обмін досвідом. Тобто я думаю, що якусь допомогу Україна надасть в межах своєї можливості. І я думаю, що це є обов'язкова річ з боку України. Ми повинні бути вдячні українцям, які мешкають в Аргентині, за те, що вони є. Ми дякуємо їм за це, хоч би тому, що вони пам'ятають Україну. Я дякую вам, що ви прийшли на передачу, дякую вам, що ви подивилися. І я дякую тим аргентинцям, які підтримали Україну під час, власне, оцього саміту, який відбувався в Буенос-Айресі. І щоб ви ще раз згадали собі, за що ми дякуємо українцям в Аргентині, пропоную вам подивитися цей сюжет. До побачення. Дякую.
Україні! Героям слава! Слава Україні!